Кілька днів тому мене запросили сказати кілька слів на початку цього навчального року. І я буду відвертий, я потратив ці кілька днів, намагаючись написати, придумати щось таке велике і високе, що надихнуло би студентів і професорів на звитяги, на подвиги цього навчального року. І, на жаль, нічого цікавого, високого і великого в голову не прийшло. Тому натомість я поділюся деякими своїми життєвими порадами і досвідом, і що я робив би, якби мені довелося починати свій навчальний шлях заново, наново. Почну я з історії, яка сталася зі мною десь, напевно, в 92-му році. Одного разу я був чи то на дні народження, чи то на якійсь засідачці. І один колега розповідав історію про чоловіка, який жив чи то в Рівному, чи то в Луцьку, і працював чи то якимось вахтером, чи то кочегаром в якомусь науково-дослідному інституті. І по легенді, згідно цієї розмови, цей чоловік був дуже-дуже розумним. До нього могли прийти професори чи студенти, аспіранти, і він отак просто на гора міг видати ідею для дисертації. Взяти папірець, написати кілька слів і казати: ось тобі ідея для дисертації, іди пиши. І ця історія була розказана в такому ключі, що ось такий розумний геній сидить десь там в підвалі, вахтерить чи кочегарить, а в той час, як на його ідеях, багато людей отримують докторські ступені, пишуть дисертації, наукові роботи. Мені це запало в голову, я думав, з однієї сторони, ось який розумний, геніальний чоловік, а з іншої сторони, як несправедливо, ось він такий розумний, геніальний, а сидить на якійсь дрібній посаді десь там в підвалі, в той час, як інші люди на його посадах заробляють великі гроші. Незадовго після того, в 93-му році, я почав свою справжню наукову навчальну кар'єру, так би мовити. Спочатку я навчався в Німеччині, потім в кількох інших країнах, в результаті опинився в Техасі, потім в Канаді, зараз в Північній Кароліні. І з мого досвіду, дивлячись на цю історію назад, в мене тепер зовсім інші виникають відчуття і почуття, коли я чую чи згадую цю історію. Я не знаю, від чого залежить успіх і чому деякі люди досягають великих висот, але я точно знаю, що діло не в ідеях. Якщо щось я навчився за своїх скільки років в академії, це що ідеї – ніщо, а виконання – все. Ідеї – це дуже легко. В мене в самого кожен день, напевно, 2-3 ідеї для чи то нової якоїсь наукової роботи, чи то для книги, чи то для бізнесу. Але ідеї – ніщо. Ідеї – дуже легко. Виконання – важко. Ідея, з мого досвіду, це навіть не 1% від успіху, це, можливо, тільки 0,01% від успіху. В тусовці підприємців, особливо в Силиконовій долині, але й в Сполучених Штатах загалом і, напевно, у всьому світі, існує такий собі культ ресторанної серветки. Тобто легенда чи міф зводиться до того, що будь-який великий бізнес чи будь-яке велике відкриття, Нобелівська премія, Facebook, Microsoft, Apple, що всі ці великі звершення почалися з серветки. Тобто сидів чоловік десь в ресторані, з кимось розмовляв, і тут йому в голову стрільнула геніальна ідея. І оскільки під рукою не було якогось підходящого шматка паперу, він схопив перше, що було, якусь серветку десь зі столу і записав цю ідею, чи то для бізнесу, чи то для наукового відкриття, чи то для книги. І з цього все і почалося. І якщо ви загуглите, наприклад, от цю серветку, тобто англійською це було би entrepreneurship napkin чи idea napkin, ви знайдете цілі списки сотень компаній, які по легенді почалися от саме з цієї серветки. В тому числі багато книжок, наприклад, «Гаррі Поттер», по легенді якраз основна ідея була записана отак от на швидкоруч на серветці. І, чесно кажучи, багато людей спеціально зберігають ці серветки. Вони думають, що ось одного дня оця моя ідея стане величезним бізнесом, я зароблю мільярд доларів чи отримую Нобелівську премію. І тоді я візьму цю серветку в рамку, повішую в себе в кабінеті і буду розповідати гостям, які до мене будуть приходити, про те, як оцей великий бізнес почався з цієї маленької ідеї. Я навіть буду чесний, я своїх перших 10 чи 15 серветок також зберігав. Але пізніше я зрозумів, що ці серветки, вони не мають ніякої цінності. Як я казав,
ідеї – ніщо. Все впирається виконанням. Я бачив таку статистику, наприклад, з книги «Ангел» про інвестування, але і мій досвід також показує, що ця статистика приблизно є вірною, що приблизно 99 людей зі 100, 99% людей, які записали свою ідею на серветці, ніколи не конвертують цю ідею у бізнес-план. Тобто ніколи не напишуть безпосередньо бізнес-план формальний під цю ідею. 95% з тих, які напишуть бізнес-план, ніколи не побудують прототип продукту або не проведуть якийсь первинний дослід, якщо це наукова ідея. 90% з тих, хто побудують прототип, ніколи не побудують так званий MVP, Minimal Viable Product, тобто мінімальний готовий продукт, який можна комусь показати. А 80% з тих, хто побудують MVP, не проведуть його тестування на ринку. Тобто він не буде десь сидіти там на шафі чи на столі, але вони ніколи його не протестують на ринку. 80% з тих, хто протестують продукт на ринку, не зареєструють компанію. Тобто вони провели, показали якимось потенційним клієнтам цей продукт, отримали якісь відгуки, але під нього компанію не зареєстрували. 90% з тих, хто зареєстрували компанію, не знайдуть грошей для того, щоб почати виробництво. І 80% з тих, хто таки почнуть виробництво, хто таки запустять продукт, все одно прогорять, тому що бізнес важко. Тобто, іншими словами, приблизно тільки 4 з кожного мільйона серветок, тобто тільки в 4 випадках з мільйона, коли ідея записана на серветці, будуть конвертовані в бізнес, який працює. Дуже-дуже маленька статистика. Але в цій статистиці мені особисто цікаво трошки інше. Мені цікаво не стільки те, що шанси, що ідея перетвориться на бізнес чи на наукове відкриття дуже малі, а те, що з оцих от всіх кроків, тобто 8 основних кроків, які потрібно зробити для досягнення, наприклад, бізнес-мети, з цих 8 кроків, 7 перших кроків, вони не залежать від удачі, успіху, шансу. Вони виключно залежать від нас. Тобто, от якщо я записав ідею на серветці, так, мені не потрібен ніхто, окрім моїх рук і голови, щоб написати бізнес-план. Тобто мені просто треба дійти додому, взяти комп'ютер і написати бізнес-план. Після того, як я написав бізнес-план, мені не потрібен ніхто, щоб я створив якийсь прототип. І так далі, і так далі, далі. Тобто все залежить від нас, і коли я чую цю статистику, що мене вражає, що люди просто ніколи не діють по цих своїх ідеях. Тобто, що ідеї такі справді ніщо. Все впирається в виконання, і в більшості випадків саме виконання, яке не залежить від когось іншого, а виключно залежить від нас. Всістися і зробити. Звичайно, останній крок, як ви пам'ятаєте, тобто навіть коли у вас вже все є, все одно шанси, що ви прогорите приблизно 80%, але як на мене є шалена різниця у шансі успіху між 4 на мільйон, ніж 1 на 5, тобто 20% успіху. І якби тільки люди знаходили час сісти, сфокусуватися і зробити покроково, вони могли б дуже-дуже суттєво збільшити свої шанси успішної книги, успішно захищеної дисертації, успішного бізнесу, успішної наукової роботи чи відкриття. Проблема в тому, що люди просто не пробують. Чому люди не пробують, знову-таки, з мого досвіду, однією з причин, однією, можливо, з бар'єрів є те, що люди чомусь шукають завжди, в англійській мові є такий гарний вислів shortcut, тобто зрізати. Є така порада, яка, мені здається, найбільш контрпродуктивна порада, яку можуть дати, але її дають дуже часто. Це порада «не працюйте важко, а працюйте розумно». «Don't work hard, work smart». Тобто «не працюйте важко, а працюйте розумно». В принципі, все логічно. Тобто в нас дуже багато роботи, якщо просто працювати нерозумно, все не встигне зробити, треба працювати розумно. Проблема в тому, що в пошуці чи намагаючись знайти розумний підхід до нашої роботи, ми часто не працюємо ніяк. Тобто ми витрачаємо час на пошук системи і не знайшовши якоїсь розумної системи, ми навіть не робимо той перший крок. Я постійно бачу рекламу, що колись з мого дитинства вивчить англійську за 30 днів за методикою Ілони Давидової, тепер є Розетта Стоун, якісь інші курси, скиньте вагу за допомогою нашої чудо-дієти, накачайте м'язи за допомогою нашої системи тренувань.
І відповідно, дуже часто я бачу запити, наприклад, від друзів на Фейсбукові, які кажуть там, ану, порадьте мені якогось доброго тренера для трошки підкачати форму, або порадьте мені якісь добрі курси для вивчення англійської, або порадьте мені якусь розумну книжку для підготовки до вступних тестів. Проблема в тому, що коли ви на це дивитесь таким чином, то не знайшовши якоїсь хитрої системи, ви просто не почнете. А правдою є те, що у всіх цих починаннях, у всіх цих справах, в кінці кінців буде не так принципово, якою системою ви займалися і з допомогою чого ви намагалися зробити роботу, скинути вагу, накачати м'язи, вивчити мову. Все завжди впреться в те, скільки годин ви потратили такої справжньої, якісної, сфокусованої праці, ви витратили на досягнення цієї мети. Тобто все впреться до того, чи ви сіли і витратили якийсь час на навчання чи на роботу. Якщо ні, ніяка система вам не допоможе. А якщо так, то система не грає ролі, тому що якщо ви будете працювати довго і якісно над чимось, система випрацюється. Ви будете пробувати різні системи, ви будете отримувати поради від різних людей, ви будете тестувати, щось працює, щось ні, з часом запрацює. Головне – сісти і працювати. Наприклад, скажімо, коли я вже почав бути в академічному світі останні 10-20 років, до мене дуже-дуже часто звертаються люди з порадою, з запитаннями, як чи то поступити в елітний престижний вуз, чи то отримати роботу в цьому вузі. І дуже часто вони додають, але одна проблема, в мене ось, ну не лежить мені, не йде мені математика. Або, наприклад, ну ніяк мені не вдається вивчити англійську. Чи можна було б якось так поступити, щоб чи то без англійської, чи то без математики. І я завжди намагаюся в цьому випадку виразити якусь свою симпатію і кажу, так, я розумію, деяких людей справді, ну не йде їм англійська, не лежить в них душа. Але потім хитро завжди запитую, слухай, а скільки сотень годин ти вже потратив на вивчення англійської? І завжди я чую ту саму відповідь. Ні, ну я поки що ще не вчив, тобто я ось взяв книжку, якось сів, але мені не пішло, то я ось просто не займався. В цьому випадку фактично у цій відповіді є і відповідь на питання, чому ж не пішло. Тобто якби ж ти просидів годин 100-200, по-перше, тобі тоді пішло б, тобто був би результат. Тобто не було би цього, ой, мені не йде. А по-друге, якщо ти навіть не провів 100-200 годин, ну як ти знаєш, що тобі не йде? Тобто, ну що, сів півгодини попрацював, не пішло, і ти вже знаєш, що в тебе до математики не лежить душа, чи немає в голові клепки, щоб вивчити англійську. Тобто, ну це ж навіть не серйозно. Ось. Тому все впирається в виконання, все впирається в чесну, сфокусовану роботу. Все решта прийде. Тобто дуже важливо не чекати, не шукати, як би то зрізати, як би то попрацювати розумніше. Все впирається в те, чи ви сіли, чи ви працювали. І тому зараз, коли починається новий навчальний рік, а коли у вас, можливо, в якихось планах є, знову-таки, чи то вивчити іноземну мову, чи то написати якусь наукову працю, чи то, можливо, отримати диплом, чи, можливо, підготуватися і поступити, і отримати стипендію в якийсь вуз вашої мрії. Дуже важливо, що я вам бажаю і раджу, це не шукати якусь систему, не шукати якусь пораду, не шукати тренера, репетитора, книжку чи якісь курси. Просто тупо сідайте і працюйте. Після першого десятку годин почне щось виходити. Після перших 50 годин почне вироблятися якась система. Після першої сотні годин ви почнете розбиратися, що працює, що не працює. А після першої тисячі годин вже навіть і буде получатися, і буде лишатися якась, можливо, всього ще одна тисяча годин до повного успіху. І я розумію, що це звучить дуже страшно, тисяча годин. Насправді тисяча годин – це не так багато. Це 3 години в день протягом року з кількома вихідними. Тобто, дійсно, якщо ви вкладете в щось 1000, 2000, 3000 годин, успіх майже гарантований. Єдине, що я додам в цій ситуації, що дуже важливо не тільки скільки годин ви провели, але й також, якщо не вийшло, чи ви спробували знову. Тобто, якщо успіх бізнесу після того, як ви пройшли через все, що залежить від вас, і запустили його, і він все одно провалився, шанс, що він провалиться 80%, можна так би мовити, екстраполювати і сказати, що спробуйте 5 разів і хоча б один раз спрацює. Звичайно, гарантії немає, але якщо не вийшло перший раз, спробуйте знову. Щось змініть, спробуйте потратити ще 1000 годин і спробуйте знову, в результаті вийде. Тому хочу підсумувати з тим, з чим я почав. Ідеї легко, ідеї ніщо. Виконання – ось де секрет успіху і не так важливо, як ви працюєте, не так важливо, що ви робите, не так важливо, по якій системі ви робите.
важливо, чи знайшли ви в собі сили заставити себе сісти, сфокусуватися і почати робити роботу. І не просто півгодини подивитися, чи йде, а ну хоча б сотню, другу, третю годину. Якщо після цього справді не йде, ну, тоді, можливо, треба шукати за іншу, братися за іншу ідею. Але щось мені підказує, якщо ви витратите кілька сотень годин на ідею, ви побачите, що не все так погано і успіх не так далеко, як здавався на початку. Гарного вам навчального року і успіхів!